На Черкащині хочуть створити 40 об'єднаних громад. Про таке інформують в обласній адміністрації. Нагадаю, нині в області таких громад 6, а вже наприкінці квітня мають відбутися вибори ще в 4 ОТГ. Ще 3 громади очікують на призначення виборів. Головними ж проблемами, що стримують утворення нових громад, владці називають острах чиновників та брак інформації для населення. Голова Черкаської обладміністрації підписав звернення на ЦВК по одній громаді в Шполянському районі, і ми ще надали висновок по одній громаді в Чернобаївському районі, позитивний висновок про відповідність Конституції. Там, де люди бачать, там, де вони отримують необхідну інформацію, тоді вони самі приймають рішення без впливу ззовні.